Потужний удар і смерть. Жахлива аварія на Київщині. Вщент розтрощені дві машини. Hyundai так розкрутило, що він ледве не злетів із дороги у ліс. Зупинив авто лише відбійник. Ось цей фатальний момент. На заокругленні Hyundai вилітає на зустрічну смугу. Дивом розійшлися із першою машиною. А от водій Мерседеса не встигає зреагувати. Удар майже лоб у лоб. Постраждали аж четверо людей. Усіх забрала швидка. А 78-річна пасажирка Мерседеса від отриманих травм загинула на місці. Правоохоронці вже з'ясували, що її 29-річний убивця був під дією наркотиків. Затримала водія, який в стані наркотичного сп'яніння скоїв смертельну ДТП. Будуть встановлені всі обставини, причини ДТП, будуть проведені всі необхідні експертизи для того, щоб винуватець поніс законне покарання. А ця масштабна ДТП сталася у Києві. Потрощені аж 6 автомобілів. Водій «Шкоди» на шаленій швидкості протаранив Hyundai. Від сильного удару авто відкинуло у Volkswagen, а він вже полетів у інші припарковані на узбіччі машини. Євген саме збирався сідати у свій легковик, коли побачив, що в його бік мчить некерований автомобіль. Свіст, тормозов, піск. Скрежет металу, удар, машина влетіла. Хорошо, що людей не було впереді на тротуарі, а то передавило б всіх. Найбільше постраждав саме водій «Шкоди», який попередньо і спровокував аварію. Чоловіка довелося вирізати із потрощеного автомобіля. Медики його госпіталізували із тяжкими травмами ніг. В такому стані був водитель, ми неізвісно. Звісно, доставали його машину, як бачите, розрізали повністю. В стані, звісно, був шоковим. Чому водій так раптово втратив контроль над машиною і чи був тверезий, правоохоронці ще будуть з'ясовувати.